Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 вересня. Сьогодні у випуску. У першій міській лікарні повністю оновили ортопедичне відділення. Маршрутки ПП «Согор» возитимуть по 5 гривень. Адмінсуд залишив у силі рішення виконкому. Стоп булінг. Як захистити дитину від цькування? Капітальний ремонт завершено. У ортопедо-травматологічному відділенні першої міської лікарні замінили підлогу, сантехніку, оновили палати та операційний блок. На виконання робіт із міського бюджету витратили 1 мільйон 900 тисяч гривень. Ми дуже благодарні. Палата у нас як в раю, як віп-палата, точно віп-палата. Ну, так що, благодаря всьому начальству і там персонал, ну, ми благодарні, дуже благодарні. Ортопедичне відділення першої міської лікарні ремонтували майже 4 місяці. Результатом задоволені і лікарі, і пацієнти. Красивіше стало в палаті. Я тут давно вже лежу. І до ремонту лежала. Ну, взагалі тут і до ремонту було непогано. Ну, і зараз, звісно, краще, красиво. Капітального ремонту ці приміщення не бачили більше 30 років з моменту відкриття відділення, говорить головний лікар. Цьогоріч оновили все. Заміною вікон, дверей, з демонтажом і укладкою підлоги, стелі, комунікацій і так далі, облаштування всіх палат. Ви могли бачити, що у нас всі палати відремонтовані. Створені максимально комфортні умови для перебування хворих, відремонтовані допоміжні приміщення. І також ми в цьому році, ми стараємось у кожному відділенні відкрити палати підвищеної комфортності для лікування осіб з інвалідністю, ветеранів війни, учасників АТО. Така двомісна палата з'явилась і в другому ортопедичному відділенні. Облаштували також приміщення для ангіографа, який нині встановлюють. Загалом на виконання робіт витратили 1 900 000 гривень. Створення комфортних умов у лікувальних закладах міський голова називає пріоритетним напрямом роботи. Я вам можу сказати, що жодної лікарні в місті Суми немає, в якій би ми не робили капітальні ремонти в цьому році. І ми сьогодні вже переходимо не тільки на ремонт палат, коридорів, відділень. Ми сьогодні займаємося також і приділяємо величезну увагу енергоефективності, енергозбереженню, тобто ремонту лікарень, утепленню фасадів, ремонту лікарень в плані інженерних мереж. По бюджету розвитку на проведення капітальних ремонтів в лікувальних закладах в цьому році виділено майже 7 мільйонів гривень. І також додаткові кошти ми ще отримали за рахунок коштів, які передбачені в управлінні капітального будівництва. Проводяться ремонти відділень і терапевтичного відділення в 5-й міській лікарні. В дитячій лікарні проводиться ремонт приймального відділення. Ну, деякі ремонтні роботи вже такі, як от сьогодні ви бачите, завершені, деякі ще тривають, але до кінця року вони будуть завершені. Крім того, до першої лікарні стане легше добиратися, запевняє міський голова. Сьогодні є автобус, який йде з центру міста, і він йде по 20 років перемоги, і можна від центру доїхати нашим комунальним автобусом. Маршрутне таксі, яке раніше заїжджало, номер один заїжджало до лікарні, коли їхало з центру, далі рухалося на вулицю Гамалія. Тепер з вулиці Гамалія вони не заїжджали в лікарню. Ми зробили розворотне кільце з виїздом на вулицю 20 років перемоги, для того, щоб вони, повертаючись з вулиці Гамалія, заїжджали також в лікарню, забирали людей і їхали в центр міста. До кінця року планують облаштувати тротуар по вулиці 20 років перемоги. У планах на 2019-й – ремонт фізіологічного відділення. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. На Глухівщині двоє чоловіків потрапили до реанімації через вживання в'яленої риби. У обох лікарі діагностували ботулізм. У районі оголошено надзвичайний стан, але до наступу небезпечної хвороби в Україні все одно не готові. За інформацією сумських лікарів, необхідної вакцини проти ботулізму у державі немає. Ботулізм – гостре інфекційне захворювання, яке при відсутності необхідної вакцини може призвести до смерті.
Особливу небезпеку становить в'ялена та копчена риба, а також продукти, що зберігаються із порушенням санітарних вимог. Сумчани говорять, намагаються обходити прилавки із такою продукцією. Ні, ніколи не покупаю. Якщо беру консерви, то смотрю на сроки обов'язково, щоб ні бомбажа не було, ні вздуття ніякого, нічого. Тобто відношусь дуже акуратно і сім'ю свою берегу від цього. Тому що це дуже страшна болезнь, вакцини немає в основному, приходиться доставати в інших країнах. Ні, ми літом не покупаємо. Літом, весна, осінь. Боимся, потому что ботулизм – это серьезное заболевание, поэтому нет, не покупаем. С тем, как у нас есть вакцина в стране, мы вообще не покупаем такую продукцию. Случаи есть такие, но мы стараемся, смотрим на продукцию, смотрим, да? Ну да, ну не смотрим мы на самом деле сертификаты, а надо. Да. Ні, в'ялену рибу не купляємо, так як люди не травляться. І часто випадки у мене з дітьми було. Самі лічили. Дитиня випаювали чаями, водичкою, щоб це все пройшло. Ви не могли знайти ніколи? Не могли знайти. В аптеках інформацію таку ніхто не може по лікам і давати. Препаратів, говорять фармацевти, у них немає і не було. Ні, немає. Немає, да? Взагалі ніяких? Немає. На даний час чи в принципі? Взагалі. І це не дивно. На сьогодні в Україні взагалі немає офіційно зареєстрованої сироватки проти ботулізму. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив головний лікар обласної інфекційної лікарні Андрій Сніцар. Мовляв, Міністерство охорони здоров'я, знаючи про спалахи ботулізму, закупляти вкрай необхідний препарат не поспішає. Така ж ситуація із вакцинами була і минулого року. Сьогодні купить вакцину или получить ее в больнице практически невозможно. Это все результат работы исполняющей обязанности министра здравоохранения Ульяны Супрун. И что сегодня творится у нас в медицине? Я вам скажу, что катастрофическая ситуация, так как нет инсулина для людей, которые нуждаются, и без которого они могут попросту умереть. И сегодня полный провал в вопросах профилактики и диагностики давно забытых и тяжелых заболеваний. Сегодня своими действиями она с молчаливого согласия власти попросту добивает нашу страну. Єдиний вихід сьогодні, говорить Олександр Стрельченко, звільнити виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Проєкт постанови із такою пропозицією фракція «Опозиційний блок» вже зареєструвала у Верховній Раді. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. У Сумському адміністративному суді розглянули позов Олександра Соколова до виконкому міськради. Правозахисник намагається визнати незаконним підвищення проїзду у маршрутках ПП «Сугор» до 5 гривень. Перша інстанція знижувати вартість квитка відмовилася. У стінах Сумського окружного адміністративного суду розглядають справу за позовом правозахисника Олександра Соколова. Він просить визнати протиправним та нечинним рішенням виконкому про підвищення ціни на проїзд перевізнику «Сугор». Майже півтори години представник виконавчого комітету не може надати суду свої пояснення. Точні розрахунки та чеки, які обґрунтовують підвищення ціни у маршрутках. Цей чек підтверджує ціну. На що? Так. 25 гривень, 20 літрів, відпуск Харківська, готівка. Так на що він підтверджує ціну? ДП. Що ДП? Диспалив? Диспалив. А де воно? У нас роти на газовій працюють і багато. Позивач говорить, перевізник не надав даних по кожному окремому маршруту. Тож рішення виконавчого комітету вважає незаконним. В самому оскаржуваному рішенні, в мотивувальній частині, не йде посилання на те, що воно прийнято на підставі розрахунків, чеків. Тобто це дає підставу вважати, що таких розрахунків на момент прийняття оскаржуваного рішення не було. І останнє хотів би зазначити, що аналіз регуляторного впливу був розроблений виконавчим комітетом без залучення громадськості, що є порушенням закону, і оприлюднення одночасно з проєктом регуляторного акту. Після вивчення всіх матеріалів по справі суддя рушає до нарадчої кімнати. Після оголошує рішення. Суд вирішив,
Задоволення адміністративного позову Соколову Олександру Олеговичу, Веселову Валерію Івановичу до виконавчого комітету Сумської міської ради, третя особа приватного підприємства «Согр» про визнання протиправним та нечинним рішенням відмовити. Позивач з таким рішенням не погоджується. Суд сьогоднішній, да, ісходив із той практики, яка недавно була в Харківському апеляційному адміністративному суді, де по аналогічному ділу, по тарифу 5 гривень, нам було відказано. Хоча тоді перша інстанція була на нашій стороні. Що стосується непосередньо суті цього діла, ну, на найголовніший вопрос, який я вже по кругу, мабуть, вже другий рік розказую, не був даний відповідь, а іменно, які доказательства того, що конкретний перевозчик по конкретному маршруту за год перевез більше мільйона пасажирів. Олександр Соколов говорить, саме від цього показника залежить тариф. Согласно тих расчетов, которые предоставлены материалы дела, с каждого пассажира по каждому маршруту практически перевозчик зарабатывает в год 700 гривен. Давайте посчитаем, сколько же он зарабатывает, перевозя 1 миллион 600 тысяч пассажиров только по одному маршруту. Получается, 700 миллионов зарабатывает. Этого мало? Виходить, що суд першої інстанції сьогодні сказав, що цього мало. При цьому, говорить правозахисник, ніхто так і не дав відповідь, звідки цифра 1,6 мільйонів пасажирів на рік з розрахунку на один маршрут. Але крапку ставити зарано. Нам потрібно пройти цей путь від початку і до кінця, вплоть до Верховного суду. У нас є час 30 днів з моменту отримання повного тексту рішення для подачі апеляції. Тобто ми своїм правом, безусловно, використовуємося. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Прояви неприязні, цькування та навіть насилля у школі – все це булінг. Як його виявити і як захистити від цього свою дитину, розповіли психологи та правоохоронці. Порвані речі, пригнічений настрій, замкнутість та небажання спілкуватися – перші ознаки, на які варто звертати увагу батькам. Саме це є сигналом того, що ваша дитина стала жертвою булінгу, запевняють психологи. Це загальносвітовий термін, яким визначають цькування. Булінг – це не просто епізодичний вияв насилля, це регулярне цькування однієї людини або декількох, однієї людини або декількими. І якщо воно починається з якихось жартів чи починається з якихось там таких на перший погляд не дуже жорстоких речей, то з часом вони набувають все більшого і більшого серйозного характеру, то і доходить до це до фізичного насилля зазвичай. Цькування можливе не тільки між дітьми. Часто зустрічається булінг школяра вчителем або навпаки. При будь-якому прояві насилля необхідно звертатися до поліції, наголошує начальник ювенальної превенції. За ініціативи національної поліції зараз винесено на розгляд законопроект за покарання за булінг, де пропонується карати батьків неповнолітніх кривдників і також за неповідомлення про факти булінгу карати адміністрацію навчальних закладів. Новітнім способом цькування став кібербулінг, так звані ігри та групи смерті у соцмережах. Однією з останніх є Момо, що поширює повідомлення через месенджер WhatsApp. У Сумах було одне звернення з припущенням, що дитина є учасником цієї суїцидальної гри. Підозра, за словами поліції, не підтвердилася. Если в игре там много-много жизней у героя, и ребенок с самого детства это видит, у него уже теряется грань вот это вот между иллюзией и реальностью. Хорошо об этом говорить, хорошо говорить о том, что такое есть, что это манипуляции, что это шантаж. Можно показать те же разоблачающие видео есть, можно говорить о том, как от этого защищаться, что это все нереально, ты можешь мне об этом рассказать, мы вместе найдем решение этой проблемы. Головне, говорять психологи, вчасно виявити проблему дитини зі спілкуванням та в жодному разі не пускати ситуацію на самоплив. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ.
2 у 8 степені дорівнює 256. Тож саме у 256-й день року вони відзначають свій професійний день. Сьогодні програміст – це найбільш популярний фах в Україні. Чи багато сумчан обрали саме таку професію? Та за якими спеціальностями, на думку городян, майбутнє? Дивіться далі. У мене старша як програміст, менше у мене переводчик. Тобто, ну, по-моєму, кожна професія по-своєму нужна. Ну, в даний момент розвиваються всі ці технології і все остальное, в яких ми не бум-бум. Це я про себе і про наш возраст. Я вчусь в МГУ на факультеті еліт, на програміста. Чому ми його вибрали? Ну, це доволі перспективна професія на сьогоднішній день. И как бы она поможет развить экономику страны, я не знаю, как бы сказать, привлечь инвестиции в нашу страну. По сути, больше некуда по сумам тут поступать. Одни ПТУ, в пищевой, есть там тоже компьютерная специальность, в стройтехникум или в Машколледж. Ну, просто выбрали меньше из зол. Я колорист. Востребована. Красивый цвет волос. Стоматолог. Я так думаю. Стоматолог, наверное, визажист, дизайнер. Ну, не знаю, мне кажется, рабочих не хватает. Нужны рабочие специальности. Ну и программирование тоже сейчас на месте не стоит. Программисты тоже нужны. Ну, хорошие нужны. Не такие, чтобы все с админами где-то сидели в конторах каких-то. Инженер, слесарь. Модный, перспективный. Я на полном серьезе. Вы уже давно обращались по этому поводу? Программисты, я считаю, это очень хорошо. А что не хватает? Ну, но машиностроители тоже нужны. Возродить Фрунзе, как былые времена, когда 22 тысячи работали, не то, что сейчас. Честно, медицину. А именно? Либо стоматология, думаю. Стоматологи, кардиологи, хирурги. Это то, что нужно. Всегда есть, было, есть и будет. Ну, я думаю, по способностям ребенка. Будем смотреть. Строительные, инженерные, чертежные. Работа на государство, к сожалению, она не приводит ни к какому росту карьерному. И для молодежи это просто угнетающее состояние. Поэтому нужно что-то делать свое. Я частный предприниматель, и я являюсь консультантом по здоровому образу жизни. И я считаю, что эта профессия 21 века. Там много перспективных. Надо просто свое найти. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтеся з нами. До зустрічі!